Цьогоріч святкування випускного вечора для випускників Лубенського лісотехнічного коледжу розпочалось із 4-годинного очікування дипломів державного зразка, які директор навчального закладу Роман Цензюк власноруч привіз із Києва. Згідно із новими правилами Кабінету міністрів від 31 березня поточного року, всі питання, пов'язані із визначенням технічного опису бланків документів про вищу освіту, їх дизайн, спосіб та місце виготовлення визначаються вищими навчальними закладами самостійно. Ті обставини, які, ну, не знаю, чи на жаль, але на добре, тому що дипломи в нас. Ми, мабуть, перші сьогодні в Україні і наші випускники, які отримують дипломи нового зразка. І там, де вони виготовлялися, навіть коли побачили наш дизайн і гаму кольорів, то ті, які були зроблені магістром одного з університетів, вони десь трошки засумнівалися. Ну, але це якби лірика. Тривале очікування дипломів та непогода на вулицях міста не зіпсували випускникам гарного настрою, і кожен із них, радуючи око своїх батьків, близьких та друзів, з гордістю отримував державний документ на урочистій сцені Лубенського кінотеатру «Київська Русь». Начальник управління освіти Мирослав Костенко передав випускникам вітання від міського голови Олександра Грицаєнка, особисто привітав молодих спеціалістів зі святом та від імені виконавчого комітету міської ради вручив грамоти викладачам лісотехнічного коледжу за старанні труди у нелегкому виховному процесі майбутніх кваліфікованих професіоналів своєї справи. І щоб цей диплом, який ми сьогодні отримують, буде не лише документом рядовим, а буде символом їхньої першої юності і буде для них, скажімо так, уособленням того досвіду, тих знань, тих навичок і моральних якостей, яких вони набули, навчаючись ці роки в одному із найдавніших і найавторитетніших навчальних закладів Полтавщини і України. Також дозвольте виконати мені почесну місію і від імені виконавчого комітету міської ради вручити грамоти педагогічним працівникам. Святкові урочистості продовжились виступами художніх колективів навчального закладу та команди КВН «Дрозди». На перший, друге, розрахуйся! Валентина Власенко, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».